8 і 9 травня у Харкові та області відбудуться численні заходи, присвячені Дню пам'яті та примирення і Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наймасовіші заходи будуть проводитися на меморіалі Слави у лісопарку та на висоті маршала Конєва. Цими днями поліція посилено патрулюватиме вулиці та підвищить охорону у метрополітені. До охорони порядку залучені понад 3000 силовиків. Поліцейські Харківщини закликали громадян утриматися від використання георгіївських стрічок та іншої забороненої символіки.